2007. Також урядовці ухвалили створення єдиного реєстру переселенців. За даними Мінсоцполітики, в Україні зареєстровано понад 1 700 000 переміщених осіб. Тепер доступ до інформаційної бази матимуть центральні органи виконавчої влади, самі переселенці, а також громадські та волонтерські організації, які надають їм адресну допомогу. Знаєте, що на минулому тижні це буде означати, що до кінця... Врегулювати на законодавчому рівні впровадження єдиної інформаційної бази даних про внутрішньо переміщених осіб з метою забезпечення єдиного державного обліку фізичних осіб, які є внутрішньо переміщеними.